Вітаю вас, ви на YouTube каналі Viper150, у нас нове відео. І сьогодні я вирішив трохи покататися по цій лісній дорозі. Подивимося, що у нас є в лісі цікавого. Можливо, якась хороша дорога, а можливо і ні. Подивимося, що тут за зелені хащі. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи любите ви кататися по лісі. І на чому ви катаєтеся в лісі. На яких мотоциклах саме ви їздили в лісі. Так, дорога є тут одна і друга. Поїдемо по цій же дорозі, що їхали. Звертати не будемо нікуди. І подивимося, куди вона нас приведе. Їду на першій передачі. В місцях я не люблю швидко їхати. І, здається, дорога закінчилася. Або я загубився. Не знаю, як звідси вибратись. Йдеться, мабуть, назад розвертатися. І дивитися по GPS-навігатору, як звідси виїхати. Хоча в лісі тут інтернет не ловить, як вибратись, не знаю. Подивимося, попробуємо розвернутися назад, мабуть. Тут уже дійсно тупік. Там далі, мабуть, поле, хоча я не знаю, не буду дивитися. Розвертаємося і їдемо назад. Вибираємося з цього лісу. Перший раз я катаю в цьому лісі. Я його не знаю, і тому дійсно можна заблудитися. Віткою по шльомові. Гаскудою трошки. Так, куди ця нас дорога приведе? Треба вибиратися, бо сонце вже потихеньку сідає. Пишіть у коментах, на яких мотоциклах ви катаєте в лісі. Хоча, бачите, навіть на мотоциклі Viper 200 це не є проблема поїхати по лісі, як захочете. Та й взагалі можна на чому хочете поїхати по лісі, і на велику. На мотоциклі. Вибирати вже вам, на чому треба їхати по лісі. Гаску. Друга передача не включилась. Не знаю чого. Ура! Вихід. Ні, я не заблудився в цьому лісі. Виїжджаємо на нормальну дорогу і їдемо додому. Ось такі от у нас сьогодні були невеликі пригоди в лісі. Кому сподобалося, ставимо лайки. Кому не сподобалося, ставимо дизлайки. Обов'язково коментуємо відео, на яких мотоциклах ви їздите по лісі. Чи ви взагалі їздите на велосипеді в лісі. В общем, пишіть свій коментар. А ми будемо направлятися додому. Усім пока-пока. До нових відео. З вами був Viper150.